Це невичерпна криниця для спраглих. До такого джерела неодмінно прийде напитися втомлений мандрівник. І таких спраглих мандрівників було чимало в органній залі Хмельницької обласної філармонії, які завітали сюди на звітний концерт заслуженої артистки України, солістки філармонії Фатіми Чергінзії. Простота і душевність – ось складові доступності її таланту, а ще невимушеність у виконанні, що викликає у глядача захоплення процесом творення співу. Але найголовніше – вона володіє лірико-колоратурним сопрано, яким щедро обдарував її Господь, пронизаним теплим оксамитовим відтінком. На концерті Фатіма Олександрівна своїм співом ніби доторкнулась до потаємних куточків кожної глядацької душі. До речі, її знає не лише хмельницький глядач, аплодували також в Італії, Австрії, Фінляндії, Польщі, Росії. Про неї навіть писали італійські газети. Фатіма – зразок жіночої ніжності та вроди. Ошатний одяг, як блискавка карі очі, чарівна посмішка і солодко-мелозвучний голос. Неповторні краєвиди, чудова природа Абхазії виколесили її, де вона народилась і зростала, і де з відзнакою закінчила Сухумське музичне училище. Київська національна музична академія стала для неї не тільки вишим, де відточувалась майстерність, але й долею. Адже з Україною вона пов'язала її назавжди. Кожний твір, додаючи в нього свою наснагу, вона проживає по-своєму, що дозволяє зберегти і драматизм, і задушевність.